Всім привіт! Мене звати Дмитро Пархоменко, я співак. 13 травня відбудеться український фестиваль, на якому будуть виступати наші талановиті українці. Тому я теж хочу приєднати до цієї культурної події і заспівати наші українські, файні українські пісні. Тому я всіх запрошую, всіх гостей, всіх талановитих людей. Приїжджайте і беріть участь у цьому, у цієї культурної важливі події. До зустрічі! Слава Україні і на все добре!